Із червоної одразу до жовтої Одещини 7 грудня змінила колір карантинної зони. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Олег Немчинов. Проте радіти зарано, адже правила жовтої зони тепер нові. Так, відвідувачі і працівники установ та закладів також повинні мати хоча б одну дозу вакцини. За її відсутності є вибір між негативним тестом та сертифікатом про одужання. Робота банків, АЗС, аптек, продовольчих магазинів залишається без змін. Школи працюватимуть у звичайному режимі, але лише за умови повної вакцинації всього персоналу. Минулої доби діагноз коронавірус підтвердився у 386 жителів регіону. І хоча лікарі констатують помітний спад захворюваності, добова кількість смертей від ковіду залишається невтішною. За 24 години зафіксували 23 летальних випадки. У той же час одужало 1646 пацієнтів.